Thank you.
поехали. Мы скоро. Він Вадима виїжджати, вон, де Вадим сидить, звідти проводить. Здумати треба. Чи... Бать, він зараз туди хоче вести. А ось тут не вистачає, як би. Так. А ось спіть переключитися на понижайку, не встигаєш. В салоні щось. Максимум назад. Давай, Максимум назад. Давай, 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 давай. Да!